Нині ми знаходимося на території Національного ботанічного саду імені Гришка, колекція малопоширених багаторічників. Я її куратор, Перебойчук Оксана Петрівна. Сьогодні ми познайомимося із весняно-квітуючими флоксами. Це ґрунтопокривні рослини, які прибули до нас із Північної Америки. В дикому виді рослини ростуть на скелястих гірських схилах. В природі вони посухостійкі і достатньо витривалі. В культурі рослини, як і в природі, це сонцелюбиві рослини. Їх потрібно висаджувати на сонячних ділянках. Але відносно посухостійкості питання двояке. Рослини то посухостійкі, але у них досить неглибока коренева система, і коли пересихає ґрунт, звичайно, рослини страждають від недостатка вологи, тому їх необхідно поливати. Вони стійкі до високих температур і до сухості повітря, але ґрунт нам необхідно поливати. Рослини ґрунтопокривні. Одна рослина може займати площу в діаметрі до 1 метра. Вони такі подушковидні. В культурі це, звичайно, не видові рослини, а сортові. Сорти мають різноманітну окраску від білої, рожевої, пурпурової і навіть сині форми. І за розміром квіточки. Квітують рослини, починають десь у травні місяці. Початок травня або середина травня, на протязі місяця, це у нас рожеві, пурпурні, білі коврики. Розмножують флокси шиловинні переважно вегетативним способом. У наших умовах рослини не зав'язують насіння, і сортові рослини насінням не розмножуються. У рослин мечкувата коренева система, і пагони мають схильність до наростання коренів. Тому флокси шиловинні дуже легко черенкуються, і їх можна черенкувати і розмножувати поділом куща. Просто якщо ми викопали наш кущ, ми можемо відрізати ділянки із частиною кореневої системи і так висаджувати. Ділити, розмножувати флокси бажано після їхнього відцвітання. Це кінець десь травня місяця, червень, липень, серпень. Можливо, і у вересні. Так, щоб наші, якщо це черенки, щоб вони устигли укоренитися до морозів. Час цвітіння на рослині переважають генеративні пагони. Це ті, які несуть на собі квіточки, які цвітуть. Після відцвітання на рослинах інтенсивно наростають вегетативні пагони. Пагони, на яких немає ні квітів, ні бутонів. Оці пагони ми і черенкуємо. Особливість флокса шилоподібного в тому, що кожний пагінець, який дотикається до ґрунту, на ньому вже починають наростати корінчики. Тому для швидкого черенкування ми можемо вже відбирати пагони, в яких є початкова стадія наростання кореневої системи. Такі, чи умовно сказати, черенки ми можемо садити відразу на постійне місце, де ми хочемо розмножувати, висадити наші флокси. У садівництві флокси використовуються як на альпійських гірках, міксборнерах, так і газонах. Великі площі із флокса шиловидного. Якщо ми робимо такий газон із флокса шиловидного, ми черенки можемо відразу висаджувати на постійне місце, де ми формуємо цей газон. В інтервалі 10 на 10, 15 на 15 чи навіть 20 на 20 сантиметрів, як швидко ми хочемо, щоб наша ділянка задерніла. Якщо ми висадимо такі черенки у кінці червня, тобто в червні місяці, в кінці травня, в червні місяці, то наступного року в нас вже буде повноцінний квітуючий коврик із флокса шиловидного. Якщо наші рослини ми хочемо висаджувати на альпійській гірці, звичайно, ми черенкуємо десь у завчасно відведених грядках.
І у серпні-вересні вже рослини підсаджуємо, повноцінно сформовані рослини підсаджуємо на наші альпійські чи кам'яні гірки, чи у міксбордери. При черенкуванні достатньо, щоб був легкий супіщаний ґрунт або суглинистий і достатнє зволоження, тому що неповноцінно сформована коренева система потребує дещо більшого зволоження, як уже дорослі рослини. Основний догляд за дорослими кущами флокса шилоподібного – це обрізка. Після квітування рослини потрібно обов'язково підрізати, особливо рослини, яким уже 2-3 і більше років. Перший рік після черенкування можна не формувати кущик, а вже на другий рік є необхідність, тому що це сланкі подушковидні рослини, вони розростаються. І чим більше рослини розростаються, чим більшу площу захоплює одна рослина, тим більше вона втрачає дещо свою посухостійкість і зимостійкість. Компактніші рослини в наших умовах перезимовують краще. Ось так виглядають у куртинці пагони флокса шиловидному. В чому заключається обрізка? При обрізці ми повністю удаляємо після відцвітання всі квітконоси і укорочуємо на дві третини наш пагін. Якщо ми робимо це у куртинці, ми можемо так брати і зістригаємо наші квітконоси і укорочуємо бокові пагони. Тільки це ми проводимо після цвітіння. Навесні флокси шиловидні не формуються і не стрижуться, тому що при стрижці ми будемо вирізати пагони, на яких вже закладені бутони. Рослина буде рости, розростатись, але вона втратить свої пишність і рясність цвітіння. Навесні ми можемо вирізати лише гілочки, які відмерли за зиму. Інколи від грибків, від застою вологи, від сонячних опіків бувають от такі сухі пагони. От навесні ми просто для підвищення декоративності нашої рослини ми просто вирізаємо засохші пагони. Взагалі флокс шиловинний – це вічно зелена рослина. І після рясного квітування, після нашої обрізки, через 2-3 неділі рослини відновлюють свою декоративність і протягом всього літа, весни і зими це стоять яскраво-зелені коврики, які є прекрасним фоном для інших квітуючих рослин. Оскільки рослини подушковинні, вони самі застеляють ґрунт, вони мульчування не потребують. Нам дуже важко фактично. Практично навіть це зробити неможливо, тому що сама рослина формує суцільний зелений коврик.